У Севастопольській бригаді тактичної авіації відбулася чергова льотна зміна на літаках МіГ-29 та Л-39. Мета навчально-тренувальних польотів – завершити програму підготовки особового складу на 2013 рік. За діями військових льотчиків спостерігала і наша знімальна група. Згідно програми підготовки льотного складу на 2013 навчальний рік, військовослужбовці бригади виконують навчально-тренувальні польоти в складних метеоумовах на винищувачах МіГ-29 та його навчальних копіях Л-39М1. Тож робота кипить як у небі, так і на землі. До польотів задіяно 3 учбово-бойових літаки Л-39, також «Спарка» МіГ-29УБ і 3 бойових літаки. Взагалі, в цілому задіяно 15 чоловік льотного складу. Цього року лави Севастопольської бригади тактичної авіації поповнилися 3 молодими льотчиками, які поки що не виконують польоти на бойових літаках, але ретельно готуються до цього і вже найближчим часом мають на меті піднятися в повітря на МіГ-29. В цьому новоспеченим офіцерам допомагають досвідчені наставники. Польоти учебних самолітів наблюдали ми в училищі, оскільки літали на них, а бойових видели тоже, поскольку проходили переучивание на боевой МиГ-29 и выполняли полеты на МиГ-29 в Василькове в процессе обучения в университете. Поэтому для нас это не новое, но в этой части на полетах впервые наблюдаем и поднимает боевой дух. Надеемся, что в следующем месяце уже полетим также.